Хмельниччина першою в Україні побачить проєкт «Нація», авторка якого Ксенія Малюкова представить його тут в нас на головному майдані Незалежності. Це будуть представлені національні костюми зі всієї України. Кожен район нашої області і місто, усі долучаться до того, що спечуть великий пиріг, який буде символічно 27 метрів довжиною, як і наша приурочена до Дня Незалежності, яку ми так само святкуємо 27-му річницю Незалежності. От, яким потім частуватимуть усіх гостей, які будуть брати участь в заходах. Буде надзвичайно багато фестивалів, майстер-класів, хореографічний так само майстер-клас і караоке на Майдані.